ваша честь, шановні друзі. Почну з деяких, вибачте, оцінок нашого процесу, в тому числі і поведінки САПу, і поведінки НАБУ. Я змушений давати цю оцінку, тому що я не юрист, я не адвокат. Я можу оцінювати свого розуміння те, що відбувається на сьогоднішній день. Вчора приходив Секварилідзе, подільник у глави, який є керівником НАБУ, який затіяв цю справу, який її веде, для того, щоб устроювати шоу. Шоу не виходить. Вчора береться перерва, на це шоу приходить, ну вибачте, якась неповноцінна людина. Якщо вона дійсно має такі переконання, вона зараз чекає внизу разом з паспортом. І може сказати, де вона проживає, чи вона займається. Подивіться, він є чи немає. Немає. Прокурори виступаючи сьогодні, на що звертають увагу? Скільки-то коштів перерахували туди, скільки-то туди, скільки-то туди. Для вас, шановні глядачі. Ми зараз поговоримо про ці кошти, я ні про що замовчувати не буду. Вивчивши документи, я їх зміг прочитати вчора, трошки поспав пару годин, 4 томи клопотання про обрання запобіжного заходу. Можу сказати наступне, що вони підтверджують, що слідство і сам процес відносно мене упереджений, справа фальсифікується та має політичну мотивацію. Я не знаю, які політичні мотиви безпосередньо конкретно у Ситника та у глави, але вони там чітко прослідковуються. Я вам скажу, як же мене відносять до цієї справи більш детально, але дуже цікавий факт. Ви пам'ятаєте дуже добре, що спочатку відносно мене говорили про справу про Енергоатом. З точки зору НАБУ. Виступав Ситник, виступав Холодницький. От-от буде, міжнародні запити і так далі. Справа 9 зникає. За весь минулий рік про справі номер 9 я мав один допит. Більше мене ніхто не викликав, як свідка навіть. Справа номер 10. Виникає ні з того, ні з чого. Я як свідок навіть не виступав. Жодної повістки я не мав, хоч прокурори стверджували, що я її отримував. Це можна перевірити по документам, по моїм підписам, навіть по телефонним дзвінкам. Цього взагалі не було. А насправді, чому так відбувається? Я вам розкажу, ларчик відкривається досить просто. В справі номер 9, я деякі документи мав, вони гуляли і в пресі в тому числі. Сама максимальна втрата активів, то що я, по крайній мірі, бачу, становила 65 мільйонів гривень в проєкті документів. А тут вийшло 300. А Мартиненка ж треба запакувати, треба ж піар влаштувати, треба шоу влаштувати. Взагалі формула, як працює у НАБУ та САПу, заключається в наступному. Арешт безпідставний, як говорили мої захисники. Вручення підозри теж безпідставною, як характеризували мої захисники. Далі обрання запобіжного заходу під вартою, приниження людини, піар та політичні амбіції керівництва цієї організації, за яку я голосував, я ще раз скажу, але не думав, що це цим закінчиться. Тепер далі, шановні колеги, йду по тексту документу. Том номер 1. Обґрунтування клопотання щодо обрання під мене запобіжного заходу, де сказано, що повністю підтверджується доказами моя винуватість. 4 аспекти. Перший аспект називається наступним чином. Аналіз підготовки до проведення закупівлі урану. Я читаю на декількох сторінках, мого прізвища немає. Пункт 2. Щодо уточнення та виконання контрактів. Ні, щодо укладання та виконання контрактів про закупівлю урану, те ж саме, мого прізвища не згадується ні разу. Далі пункт 3. Щодо безпосереднього одержання учасниками злочинної організації, про яку до цього не було ні слова, коштів і вчинення злочину. Дійсно, там порахування деяких фактів і порахування коштів неначе на членів моєї родини, але безпосередньо не з рахунків, по яким були укладені контракти, на суму 120-130 тисяч доларів. Чому так кажу? Тому що там є долари і євро. Але я переконаний, що з цими цифрами треба йти до суду. Я доведу, що це безпідставні звинувачення в цьому питанні.
а не оголошувати їх тут, коли йде обрання запобіжного заходу. І абсолютно правильно сказав пан Черезов, що все-таки 120 тисяч доларів і 300 мільйонів – ну це неадекватна оцінка. Йдемо далі. Пункт четвертий, дуже цікавий пункт щодо контролю Мартиненко над компанією «Штоерма». Базується виключно на показах двох свідків – Жванії та Рибалкіна. Правда, ви сказали у своєму виступі ще Юсіляні, але допиту Юсіляні, посилання на Юсіляні я не бачив клопотання. Хтось із вас сказав двох. На Юсіляні хтось послався, можна подивитися стенограму. Я можу констатувати наступне, що в мене дуже погані стосунки, м'яко кажучи, із Жванією, з Рибалкіним на протязі довгого часу. Я готовий обґрунтувати свою позицію відносно їхніх показів. Мало того, один з них, не буду казати прізвище, знаходиться під кримінальним впровадженням за крадіжку, вибачте, просто елементарну крадіжку. Не в таких томах, вона викладається на одній сторінці. І міра запобіжного заходу йому вибрана. Я не знаю, я цього не знаю, я цим не цікавився. Да? А другий, мені це дуже боляче, став дещо неадекватною людиною. Дещо неадекватною людиною, який сприймає своє бажання посадити мене в тюрму за будь-що. Він наговорив і в пресі, і в показах, і тому подібне. Далі я заявляю в присутності багатьох свідків при камерах, що я ніколи не був засновником Штоєрману, бенефіціаром Штоєрману, і не є на сьогоднішній день, і ніколи не буду бенефіціаром Штоєрману. Як я ніколи не розпоряджався коштами Штоєрману. Далі переходимо до майнового стану. Ну, шановні колеги, це вже просто неадекватність. Скажімо, згадувався будинок в Бучі, там проживає моя бувша дружина, з якою я живу більше 15 років, він чомусь називається. Називається купа якихось фірм, відносно яких кажеться, що є докази, що я бенефіціар, але в другому томі клопотання немає підтверджень, а навпаки є підтвердження, що я не бенефіціар цих фірм. Зверніть увагу на ваші ж міжнародні виписки, які ви отримали. Ризик переховування – це взагалі дуже цікава штука. Сказано, що я не 21-22 рази виїжджав за кордон, насправді більше, вони дорахувалися. Але за свої 56 років в мене кількість співпадінь абсолютно перетину кордону в одну і в іншу сторону. Договорились також до того, що є ризик неповернення моїх дітей, зокрема доньки Ганни, яка на протязі 10 років є резидентом Британії, просто працює в Британії. Вказано також, що я не являвся на виклики як свідок. Це брехня, абсолютна брехня. Кожен раз я з'являвся, на жаль, мене один раз тільки викликав. Наступне. Ризик незаконного впливу. Да. Переписку вони приводили як приклад з якимось констатуванням якихось речень. Можу сказати, йде посилання на особистого секретаря. Особистого секретаря на Рильську в мене не було. Була людина, яка працювала на добрий десяток структур в тому офісі. Ви там проводили обшук, це четвертий поверх Норильського 6, це було влітку минулого року. Тому вибачте, я не сприймаю вашу позицію по цьому питанню. Далі йде політична вмотивованість. І тут дуже цікаві речі сказані в клопотанні. Сказано наступне, що Мартиненко є член Народного фронту, а також членом Народного фронту, шановні колеги, є Петренко. І тому я можу на нього впливати. Це така логіка у наших прокурорів та детективів. Йдемо далі. П'ятеро депутатів, які були помічниками. Я горжусь цими депутатами. Це, ну повірте, не гірші депутати в цій країні, які дуже сумлінно і гарно працюють. І я бажаю їм цього та при всіх обіцяю не впливати на них, щоб вони допомагали мені закривати кримінальну справу. Далі наступне. Навіть сказано в клопотанні вже про заяву фракції «Народний фронт»
про те, що по мені йде політичне переслідування. Навіть це приклали до справи. Їх дуже хвилює політична частина цієї справи. А моя заява і до послів Великої Сімки, їх взагалі дуже хвилює, що я кудись втечу, отримую політичний притулок. Шановні колеги, не дочекаєтесь. Політичного притулку я просити не буду. Скоріше за все, ваші керівники будуть бігати по світу і просити політичного притулку за свою поведінку. Як бігає зараз ваш Саакварелідзе і боїться поїхати в Грузію, який дуже близький друг, ще раз підкреслюю, вашого керівника. Тому далі. Ви вас вже якось разом сприймає. Думав, трохи різні, да? А зараз дивлюсь, вже трошки воно якось зближається. Окремий документ повідомлення про підозру. Я в підозрі, шановні колеги, в організованій злочинному угрупуванні названий неформальним керівником. Що це таке, скажіть мені? І що таке формальний керівник? Формальний керівник Журило. Якщо формальний керівник, значить повинен бути якийсь папір, да, на Журило. Покажіть мені, щоб я розумів, чим я відрізняюсь від Журило. Дозвольте мені закінчити. Має все-таки пан Мартинко звертатися до вас, а не до журналістів. І не стояти спиною. Вибачаюсь. Я звертаюсь до судді. Сказано наступне, що я погодився в злочинному угрупуванні виконувати наступні функції. Перше, злочинного угрупування немає, і я ні на які функції не погоджувався. Функції наступні. Контролювати Штоєрман. Ще раз підкреслюю, до Штоєрмана я відношення не маю і не давав зобов'язання нікому його контролювати. Питання друге. Мені вміняється в вину, що я познайомив когось, не сказано кого, з Айбергером та Лапінш. Мене з ними колись познайомили, я це сказав в показах і при допитах. Але я не пам'ятаю, на кого я з ними знайомив. Третє питання. Я взяв на себе зобов'язання забезпечити стійкість злочинного угрупування. Що це таке? Це у вас написано таким чином. Що це таке, скажіть мені, будь ласка. Наступне питання. Забезпечити приховання діяльності злочинної групи. Що це таке? Як воно називається? І останнє питання. Тримати керівників на державних посадах. Особливо я зараз маю можливість півтора року, не працюючи ніде, із-за ваших переслідувань, тримати керівників на державних посадах. Стосовно ядерної енергетики, починаючи з початку 2000-х років, я займався питанням диверсифікації постачання ядерного пального на Україну. Результатом на сьогоднішній день являється те, що крім російського палива, ми маємо можливість в кожному з блоків спрацьовувати американське ядерне паливо компанії Westinghouse. Це зроблено за ці роки. Тепер наступне питання. В чому проблема нас з ураном? Східний гірничо-збагачувальний комбінат видобуває до 800 тонн урану на рік. Україна споживає в рік до 3000 тонн урану, дещо менше. Як він закуповується? У Росії, шановні колеги, разом із цими зборками. І якщо Схід ГЗК та Енергоатом будуть закуповувати уран казахський, якщо вони будуть закуповувати уран канадський чи австралійський, я це вітаю двома руками. Якщо вони почали це робити, нехай роблять. Розслідування ведеться, нехай ведеться. Але воно повинно бути проведено неупереджено, правильно і так далі. На заключення. Нікуди не тікаю, ніхто не дочекається цього. Рішення, яке буде прийнято, і все сприйму. Те, що просять прокурори і НАБУ, вважаю неадекватним. Дякую.